Сім спортсменів Вінниччини повернулися із чемпіонату світу з 4 призовими медалями. Турнір зі змішаних єдиноборств відбувався в Абу-Дабі. Змагалися у складі національної збірної України. Загалом участь брали 59 спортсменів, каже керівник федерації Володимир Соляр. У нас 4 нагороди. Це в нас 3 срібла і 1 бронза. Це досить хороший результат. Чому? Тому що з кожним роком змагання стають все більшого масштабу і з кожним роком рівень спортсменів досить великий і конкуренція досить велика. І ми розуміємо, що потрапити навіть в п'ятірку на змаганнях такого рівня – це тут також результат, а здобути призове місце – це, в принципі, завдання ми спорили своїм. За нагороди боролися 500 спортсменів з 42 країн світу, вік учасників від 12 до 17 років. Серед них Іван Бердиш із Погребища. Хлопець посів 2 місце у ваговій категорії 72 кілограми. Зі мною були представники команди Індії, Ізраїлю, Америки, Уельсу. В фіналі я змагався з американцем, якому поступився. Я думаю, що мені не вистачило навичок в партері на землі і вважаю, що мені потрібно було трохи спокійніше працювати. Серед призерів – 14-річна Мирослава Бойчук. Вона отримала срібло у ваговій категорії 44 кілограми. Для дівчини це 2-й турнір. Розповідає, що у змішаних боях найбільше любить адреналін. У Еміратах мала 2 поєдинки з представницями Казахстану та Румунії. Останній програла. Потрібно було попрацювати з нею в стійці. Все-таки я, як передивлялася бій, то помітила, що в стійці я була сильніше і я б могла виграти, але трохи поспішила. Загалом українська збірна за 4 дні змагань на міжнародному чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств здобула 32 медалі – 8 золотих, 14 срібних і 10 бронзових нагород. У командному заліку випередили учасників зі Сполучених Штатів Америки і Таджикистану. Дар'я Красовська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.